Євангелія від Марка, 8 розділ, 22 вірша. Марка 8, 22. І приходять вони в Вифсаїду. Вони – це Ісус Христос із своїми учнями. І приводять до Нього сліпого і благають Його, щоб доторкнувся до Нього. І взяв Він сліпого за руку та й вивів його за село. І послинивши очі йому, поклав руки на нього і питався його, чи що бачить. І зиркнувши, сказав той: «Я бачу людей, які ходять, немов би дерева». Потім знову він поклав свої руки на очі йому, і прозрів той, і одужав, і виразно став бачити все. І послав він додому його і наказав: «До села не заходь, і нікому в селі не розповідай». Ми бачимо, що сліпого цього привели до Ісуса Христа і просили, щоб Христос зцілив його. В Євангелії є ще одна історія про сліпого, про зцілення сліпого Вартимея, але того не приводили. Той сам, якщо узнав, що Ісус Христос проходить там, він кричав і дуже гучним голосом кричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» Тобто він кричав: «Ісусе, Месія, я вірю, що ти можеш мене зцілити, помилуй мене і зціли мене!» Він сам кричав, а цього привели і за нього просили. Можливо, Ісусу Христу тому й треба було повести його за село, щоб по дорозі розбудити його віру. Тому що в нього не було такої віри, щоб отримати, зцілення. По дорозі Ісус Христос задавав якісь питання йому, щось йому казав. І коли вони прийшли вже за село, у нього появилася якась віра. Христос виконав цілу процедуру. Він не сразу сказав йому: «Прозрій», і той прозрів, а виконав цілу процедуру. Він послюнив очі йому, поклав руки на нього. При зціленні глухонімого теж Ісус Христос використовував процедуру, ми пам'ятаємо, він плюнув, зробив грязиво, але зцілення пройшло повністю і відразу. А тут прийшло частково прозріння. І щоб це прозріння відбулося повністю, треба було знову Ісусу Христу покласти на нього руки. Тут незрячий цей прозрів тільки частково. Слід зауважити, що цей незрячий, він раніше був зрячий, тому що він знав, як виглядять люди, і знав, як виглядять дерева. Бачу люди, немов би дерева. Він це знав. Значить, він раніше бачив, але потім він втратив зір. Коли цей незрячий знову почав бачити, як би там хоч трохи, хоч невиразно, але він міг би зрадіти і побігти в радощі цій, що він знову може бачити, але він залишився надалі з Господом. І Господь знову кладе на нього руки, і той прозріває повністю. Якби він пішов раніше, він би, можливо, повністю і не прозрів. Читаючи цей текст, ми бачимо, що цей незрячий був у трьох положеннях. Він був незрячий, він був частково зрячий і повністю прозрівший. Це єдиний випадок в Євангеліях поступового зцілення людини. Всі інші зцілялися відразу. Деякі богослови вважають, що тут представлена притча, якби
розіграна в трьох лицях. На відміну від противників Ісуса, ну, ми знаємо, що Ісус Христос теж їх сам називав сліпими, учні почали прозрівати, але їх зір був ще слабий. Марка в цім же розділі з 16 віршами читаємо, вони ж, тобто учні, міркували і казали один до одного, що хліба не мають вони. А Ісус, знавши те, промовив до них: «Чого ви міркуєте, що хліба не маєте? Чи ви ще не знаєте і не розумієте, чи ще маєте серце своє затверділе? Мавши очі, не бачите, і мавши вуха, не чуєте і не пам'ятаєте». Буквально перед цим Христос докорив своїм учням, що вони мають очі, але не бачать. Вони трошки бачать, вони більше бачать, чим всі інші люди, які не послідували за Ісусом Христом, але повністю зрячими вони не були. Повністю зрячими Ісус зцілить їх, їхній зір по своїм воскресінні. Коли Ісус Христос воскресне, тоді вони повністю зрозуміють, їм стане ясно, хто такий Ісус Христос, хто такий їхній учитель. В старому заповіті пророки теж бувало розігрували вистави, щоб донести народу Боже Слово. І пророк Ісая, згадаємо, як він ходив босий і роздягнений 3 роки, і казав, що так мають бути в полон, голими і босими в полон мають відвести. Єзекіїля лежав на одній боку, потім на іншим боку. Та і в Єремії ми знаходимо часто наглядний такий, якби, приклад, чи наглядну таку проповідь пророків, якесь Боже Слово. Можливо, Ісус Христос і тут виконав цей такий наглядний приклад, щоб показати три категорії людей по відношенню до Нього, по відношенню до Ісуса Христа. Ті, хто не послідував за Ісусом Христом, хто не визнав Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, вони є сліпі. Христос так і казав: сліпі, проводарі сліпів, по духовних лідерів того часу, що вони ведуть людей, але вони самі сліпі і ведуть людей, не бачивши, куди вони їх ведуть. Друга категорія – це ті, хто прийняв Ісуса Христа. Вони є частково зрячими. Багато чого ще не бачать, багато чого ще не розуміють, і вони потребують повного прозріння. Для цього їм потрібен Господь, для цього нам потрібен Господь, щоб отримати повне прозріння. Як я вже казав, якби цей сліпий пішов, коли зразу трошки почав бачити, він би повністю і не прозрів. Як він залишився коло Ісуса Христа, то той знову поклав на нього руки, і він зцілився. Треба намагатися завжди бути з Господом. Щоб зцілитися, тому що він є наш наставник. І колись, я пам'ятаю, присилали після училища на роботу молодих людей, і в них вже була професія така, у них навіть посвідчення було, що вони вже спеціалісти, але їх ніхто не ставив, щоб вони самі працювали. Їм потрібен ще був наставник. Їм потрібен був ще, як на певний час, той, хто їх би навчив хорошо це робити. Вони теорію знали, але практики вони не знали. Тому і нам потрібен наставник. Якщо ми послідували за Господом, якщо ми почали частково бачити, то нам потрібен ще той, хто нас повністю зробить зрячими, хто повністю нас навчить, нам покаже, щоб ми надалі могли бачити і знати.
Тому нам треба бути завжди з Господом, як я сказав, іти, куди Він веде, робити, як Він хоче, і робити те, що Він хоче. «Іди додому», – сказав Ісус цьому чоловіку великого, той зцілився, «а до села не заходь і нікому не розповідай». Щоб люди, звісно, в селі побачили, що цей незрячий став зрячим, що він прозрів, вони, напевно, все село би збіглося і спитали, що це, як це, де це, і побігли вже за Ісусом. Один чоловік розказував, колись робив з ним, що на їхній вулиці один чоловік прийшов з війни, з Другої світової війни, без ноги. Прийшов на костелях, і через деякий час він поїхав в якесь велике місто. Але кожен рік приїжджав до матері у відпустку. І кожен рік приїжджав на костелях і без ноги. А одного разу приїхав і на двох ногах і лише з палець. Люди не знали, що є протез. Знали, що є така куля, палиця, що можна на ногу удіти. Але ж два бочинка тут не було. А вони побачили, йде в двох бочинках на двох ногах з патиком. Чи це він, чи ні? Почали збігатися, дивитися, це точно він, чи це не точно він. І цей чоловік, що мені розказував, каже, я малий був ще, і каже, побіг би вам додому, і кажу, бабко, бабко, а у Івана Маріїного нога виросла. Та каже, та не може бути, що таке, кажеш, як це нога може бути? А дід, подивіться. Бабка не вірила, але все одно пішла і побігла подивитися. То якби Ісус, цей сліпий прийшов і сказав, що це Ісус мене зцілив, то точно все село би збіглося і побігли за Ісусом Христом подивитися, хто це такий той чоловік, що зцілив цього незрячого. Що йому підкоряються навіть такі хвороби, як сліпота. Люди не бачать того, що бачимо ми. І ми маємо їх привести до Господа і просити Господа, щоб той дарував їм прозріння. Люди привели цього чоловіка до Ісуса Христа і просили, щоб він оздоровив його. Так само і ми маємо робити. Щоб люди приходили до Господа, треба їх привести і треба зацікавити їх. Треба, щоб цікаве щось було. Нога виросла і побігла. Щось і ми маємо таке сказати, таке зробити, кудись запросити, щоб людям було цікаво, і вони теж пішли. І ми теж не все ясно бачимо. Нам потрібен Господь, нам потрібен той, хто надалі дасть нам прозріння. І нам потрібно Слово. Слово Боже, яке дає прозріння нам. Слава Господу! Амінь.